Моє вітання всім глядачам телеканалу «Сігма». В ефірі прогноз погоди в студії Валерія Миронова. І зараз про прогноз синоптиків на 16 травня. Тож в цей день майже по всіх регіонах переважатиме похмура погода. Там очікуються дощі. Лише в деяких східних регіонах спостерігатиметься мінлива хмарність. Денна температура повітря по країні коливатиметься від 16 до 27 градусів тепла. Нічні показники – від 12 до 15 градусів вище нуля. І про погоду детальніше. У Києві протягом дня небосхил буде хмарний. Прояснення проявлятимуться, але будуть доволі короткочасними. Денна температура прогріється від 18 до 23 градусів тепла. Вночі синоптики не виключають можливий короткочасний дощ. Температура – плюс 14. У Донецьку день минатиме під сонячним промінням. Легка малохмарність проявиться лише ближче до вечора. Температура повітря в день – плюс 20, плюс 28, вночі – плюс 17. У Новоазовську сонечко ховатиметься під легкою хмарною завісою зранку до вечора. В день – від 23 до 28 градусів тепла. На ніч температура спаде до 17 градусів вище нуля. Сонячна метеоситуація у Бердянську спостерігатиметься впродовж дня. Показники в день – плюс 20, плюс 25. Вночі також плюсова температура – до 18 градусів. Сонечко в цей день не омине і Мангуш. Очікується без опадів. В день температура – плюс 22, плюс 26. Нічні показники – до 16 градусів тепла. Погода у селищі Нікольське очікується також сонячною та безхмарною. Температура в день – плюс 22, плюс 27. Вночі позначка термометра покаже 15 градусів із позначкою «плюс». І про погоду в нашому місті. У неділю маріупольське небо прикрашатиме сонячне проміння, тож гарний настрій гарантовано. Опадів метеорологи нам не передбачають. Денні показники – плюс 22, плюс 27. Нічна температура – плюс 18. Атмосферний тиск – 752 міліметри. Вітер східний – 3-4 метри на секунду. Ось така метеокартина чекає нас 16 травня. Незабаром на роботу, тож гарно відпочивайте, набирайтеся сил та позитиву. В студії була Валерія Миронова. Побачимось на телеканалі «Сігма».